Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Друзі, з нами зараз на зв'язку Юрій Ніколов, журналіст, редактор проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю вас, добрий вечір. Я нагадаю, що 21 січня цього року Юрій Ніколов оприлюднив статтю в виданні «Дзеркало тижня» із промовистою назвою «Тилові пацюки Міністерства оборони під час війни пиляють в лапках на харчах для Збройних сил України більше, ніж за мирного життя». І після цього, так, справді, вибухнув скандал. Скандал виявився достатньо потужним. Його хвилі розвивались наступним чином від того, що треба з'ясувати, звідки у журналістів інформація, до прийняття законопроекту у Верховній Раді, який робить, бодай, частину закупівель, окрім за виключенням зброї. Цей законопроект за номером 8381 передбачає він публікацію в системі ProZorro цін на товари і послуги, закуплені на потреби армії. Як я вже сказав, за виключенням зброї, зрозуміло. Пане Юрію, зважаючи на те, що сталося після публікації, гучної публікації, як ви вважаєте, результат виявився таким, як ви очікували? Тобто ефективність цього виступу в публічному просторі, оцініть, будь ласка. Я маю тут дві новини, добру і погану. Так от, добра новина, тут відсотків на 70, тобто стакан більш ніж наполовину повний, на щастя. Ще він, не, на жаль, не повністю в правильному стані, але ціни знижено. От Міністерство оборони нарешті там оприлюднило виправлені, так би мовити, виправлені, уточнені контракти. Ціни знижено, дуже добре знижено. По деяким позиціям, ну, скажімо так, маржа впала в два рази. То це чудово. Я порахував, що десь 6-7-8 мільярдів ми зекономили, тобто не дали їх так от попиляти загалом. Але, на жаль, ще люфт є для зниження. Люфт є. Слухайте, ну не все ж одразу, хоча ми максималісти, звичайно, так. Ви знаєте, тут не тільки ми максималісти, на жаль, тут, я думаю, що дуже сумують десь в прикордонниках і в Нацполіції їхні закупівельники, які думають, боже ж, може, що ж це ми такі лохи? От прикордонники надали дані про свої закупівельні ціни, і вони у них, ну, от справді, ну, от по деяким позиціям зараз досі в два рази нижче, ніж у Міністерства оборони. Так само, от тільки що отримали дані від Нацполіції, ну, будемо їх упорядковувати, там теж дуже ціни такі нормальні, навіть нижче магазинних. Ну, наскільки я розумію, так і має бути. Нижче магазинних, тому що мова йде про великі оптові закупівлі, чи не так? Пане Юрію. Зв'язок. Вибачайте, проблеми зі зв'язком, якимось щось зависає. Зв'язок підвисає, але це нам не завадить все одно. Та? Тобто ми говоримо про те, що це нормальне явище, що ціни, мені здається, і мають бути нижчими, оскільки йдеться про великі оптові закупівлі. Та й не тільки про це. Мова йде про те, що доставка харчів до військових частин здійснюється з оптових баз так само, як і до магазинів. От буквально за кілька хвилин перед ефіром у мене зараз така цікава історія трапилась. Я вчора в одному з ефірів розповів, просто на прикладі яєць, як от відбувається доставка. Я у Києві, я сам з Сум походжу, от, давно вже живу в Києві, але коли я бачу якісь сумські продукти, я їх купую. Так от у Сільпо нещодавно знову з'явилися яйця з фабрики «Косівщина», яка знаходиться у передмісті міста Суми. Це 350 кілометрів звідси. Так от, я їх зараз тут у Києві купую по 7 гривень за яйце. Тобто 350 кілометрів їх сюди везли, і ціна не злетіла ні до 17, ні до 9. Ну, тобто ці яйця, зрозуміло, що там на опті вони коштують, ну, набагато дешевше. Це ж магазинні цінки, ще треба ж враховувати. От, але чому Міністерство оборони, ну, от не може, ну, от не вдається йому, клінічно не вдається
оформити таку ціну, ну, незрозуміло. І от я ж кажу, і тут вони дуже відрізняються від інших силовиків, чиї бійці теж воюють в таких самих окопах, як і бійці ЗСУ, але от мають інші ціни. Я думаю, що це пов'язано виключно з норовами в самому Міністерстві оборони і немає ніякого стосунку ні до бізнес-моделі, там якихось, ні до чого. Це виключно проблема самого Міністерства оборони. Про склянку, яка на 30% ще не заповнена. Що ви маєте на увазі, коли говорите, що простір, що люфт досі існує і простір для оптимізації, для збереження мільярдів для держави досі залишається значний? Ну, на прикладі картоплі наведу. От картоплю ми всі купуємо однаково. Я не думаю, що хтось... Ну, просто хтось, може, купує миту, але ізраїльську якусь. Але здебільшого люди у нас ходять в магазини, купують картоплю, всі знають, по чим вона. От хоч в Сільпо у Києві, хоч у Львові, хоч у Запоріжжі, там, в якомусь магазині. Куди не підеш, вона буде коштувати 8, ну, 9 гривень, можливо. В контрактах Міністерства оборони, ото, який ми засвітили, вона від початку була 22 гривні за кіло, ну оця неймовірна ціна така. Зараз після зниження вона стала 14 гривень. Тобто це добре, що з 22 до 14 опустили, але цифра досі неоднозначна. Тобто ще лишається оцей люфт. Ну так само по багатьом іншим товарам. Капуста там півтора рази дорожчою залишається. Ну є ще куди падати, але великий крок уже зроблено. А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до тої концепції, що треба розглядати в комплексі? Ну, там, от, скажімо, там кошик, як економісти люблять казати, там, споживчий кошик, та, от кошик, а в комплексі з іншими продуктами, тому що десь щось закуповують дорожче, щось дешевше, а в підсумку виходить оптимальна ціна. Таке можливо? Ну, ви знаєте, оце, як то кажуть, фейки провокація. Ну, от оцю схему з цим кошиком придумали кілька років тому. Розповідають потім, що ось, бачите, у нас там денний раціон на солдата коштує 120 гривень. А там же ж так, в чому прикол? Всередині ж вони зашили і осетра охолодженого, і форель, там, і горбушу. От нещодавно мені нарешті потрапив в руки документ від Міністерства оборони, в якому вказано про закупівлі однієї з військових частин. Тобто там без секретних інформації, просто що одна з військових частин вказала всі обсяги і скільки грошей вона чого отримала, яких продуктів. І от там на першому місці от вода бутильована, питна, ну, видно ж, воїни воюють, то їм зрозуміло, що водичка так потрібна. Потім оце йдуть яйця, картопля, от саме ті товари, про які ми відразу і говорили. От. А осетер охолоджений, який в цьому меню теж врахований, от якісь там гроші на нього там відведені, його не купували. Ну, і це зрозуміло, так? Осетер, фронт, ну, от якби воно не зростається. І тому оці ігри, оце приховування, що вони там осетра пишуть по нормальній ціні, а картоплю по вдвічі завищені, і потім відмовляються від осетра, а картоплю беруть тоннами, ну, ось оце є, оця корупційна історія. От, бо якщо в тебе осетер по нормальній ціні записаний, і ти воєнний, бачиш, що в тебе там в контракті 240 гривень, так може я осетром тоді все візьму, да? Потім цього осетра по 240 гривень на базар винесу, по 500 продам, куплю потім знову нормальне їжі на все, а на здачу ще й БПЛА якийсь оформлений для себе. Ну, на жаль, я ж кажу, от це дурна історія, я думаю, що треба міняти. І зараз, ну, робота в цьому напрямку йде. Головне, що закон прийнято, і вже зараз іде комунікація з урядовцями по тому, як далі бути. Ну, звісно, в ідеалі це взагалі видернути з Міністерства оборони оцю закупівельну тему. Ну, перевести на центральний закупівельний орган, якийсь інший. Тому що, знаєте, Міністерство оборони, от хто туди не заходить, кілька років там пробуде і перетворюється, ну, на що перетворюється молоде вино у старих міхах? От, тому треба і звідти навпаки видергувати, бо це таке непораний заповідник, що просто навіть складно думати, як там без напалму можна почистити то все. А ви так обережніше з Міністерством оборони, будь ласка, стосовно напалму. Міністерство оборони – це тилові пацюки. Я маю на увазі оце, от, знаєте, конкретний офіс, де сидять оці тилові люди. Я не в жодному випадку не говорю про військових, там, про людей, які безпосередньо пов'язані з війною. Це герої і класні люди. А от ті, які сидять на контракті, я маю на увазі навіть ту частину міністерства, яке замкнуло на собі гроші. Десятиріччями. Я просто моя одна з перша стаття майже про корупцію на харчах була у 2012 році. І я вже тоді писав
саме про такі схеми і про оце угрупування, яке зараз сидить на цьому бізнесі. Я, тобто 10 років пройшло, ті самі люди пиляють ті самі гроші. Ну, а просто ще навіть в більших обсягах, бо, ну, звісно, у нас і воїнів зараз більше, і все таке. От, тому у мене немає жодних сантиментів до цієї частини Міністерства оборони. Але що цікаво, ми справді рухаємося до системи, яка нас здивувала, тому що досить часто, ну, справді, ми не вірили, що, наприклад, військовий бюджет Сполучених Штатів Америки є, ну, практично відкритим. Там є якісь закриті сегменти, які спеціальних статей стосуються. Але здебільшого це відкрита інформація. Ну, ми вважали, у нас країна в стані війни, не можна. А виявляється, можна створити систему, коли, не видаючи жодних військових секретів, отримувати інформацію про там про одиницю, скажімо так, одиницю товару, який закуповується для того, ну, та, звісно. Ну, бо яка військова таємниця у ціні картоплі? Ну, я розумію, що от є обсяг картоплі. По обсягу можна порахувати, скільки у нас там воїнів десь в якійсь частині України. Так само можна і по обсягу контракту щось там порахувати. Ну, там, але що можна закрити от ціною товару? Виключно одне – комерційну таємницю оцих ошаловливих ручонок. От я викрив насправді комерційну таємницю Міністерства оборони. Хоча мене на початку Резніков, ну, якби так, звинувачував у державній зраді. Державна зрада не полягає в тому, що я викриваю їхню маржу. Державна зрада якраз в тому, що ти крадеш гроші, які нам потрібні для снарядів і безпілотників. Слухайте, але судячи з того, що ми з вами спілкуємося, так? І те, що та була оця перша реакція, що СБУ має розібратися, звідки у нього вся ця інформація. Ми з вами можемо зробити висновок, що розслідувальна журналістика в Україні житиме і під час воєнного стану. Вона не житиме, вона вже живе. Живе. Ну, наочний доказ, тому що ми про це говоримо і впливаємо. Ну, це дуже важливо. А для мене. Да. А з СБУ цікавились, так звідки ж ти все-таки цю інформацію отримав? Ні. Тут проблема ж була в чому. Коли Резніков заявив, що всі причетні до зливу цієї інформації мають бути перевірені і по справі про державну зраду, ну от саме про це, у мене от перше, що пролетіло в голові, що перше, до кого СБУ прийде, це до мене. Ну, і це зрозуміло з точки зору слідства. Коли щось десь витекло, то куди ти йдеш перше? Ну, того, хто оприлюднив. Це логічно і нема в цьому якоїсь там якоїсь проблеми. Я без жодних сумнівів там би говорив би з ними і так далі. Ну, звісно, я просто їм би не сказав саме те, що їх цікавить. Звідки в мене інформація? Я журналіст, я ну, не віддам своє джерело на поталу. Тим більше у такій правій святій справі, фактично, ну, боротьба з розкраданнями воєнних грошей. От, але я одразу уявив, що а що тоді світові медіа будуть казати, от які вони випустять новини, що журналіста, який там розкрив цю комерційну таємницю Міністерства оборони, викликали на допит по державній зраді. Ну, це ж не це просто інформація утікла, вона в таємниці не можна було б отримати таке. Ви уявляєте, яка б інша історія була? Ми попали б взагалі в тотальний рашистський наратив. Мало того, що ця корупція, яка в нас там укорінена десятиріччями, це от такий нам подарунок від сусідів, типу, що ми там і отримували ці російські правила життя, так ще й боротьба з корупцією у нас би перетворилась на боротьбу з викривачами. Ну, от чисто і тотально була б калька з Росії. Це в Росії там Навального в тюрму отруїти, когось там вбити, примусити їхати в еміграцію. Боротьба з корупцією навпаки. Це не з викривачами треба боротись, а з тими, хто краде гроші. Пане, а тим більш, коли тут ще ситуація така. Пане Юрію, а я собі дозволю два припущення, а ви реагуйте, як вважаєте за потрібне на це, так? Тому що так, ви правда, законом захищене право зберігати власні джерела інформації, це правда, ну, виключно за рішенням суду вони мають бути розкриті. Але це може означати, що або в самій структурі тих, кого ви назвали тиловими пацюками, є люди чесні, яким не подобається
те, що відбувається, і вони розуміють, що це абсолютно правда. Я підтверджую, навіть не чекаючи того. Так, абсолютно правда. Більше того, хороші люди, які працюють в цій системі, створили все-таки систему запобіжників, яка дозволила запобігти розкраданню. Ну от на сьогодні по контрактам, які почали діяти з 1 січня, ну там, де яйця по 17 гривень були, по цим цінам не платилося. Тобто там бюрократичні юридичні моменти дозволили нам просто змінити, запобігти цій історії. От з 1 лютого гроші вже мали пилятись. На щастя, не вдалося. У Міноборони є хороші люди, є. А ще є одна версія, що, а можливо, серед наших партнерів є хороші люди, які в лобовуху не можуть поставити це питання, але їх теж це турбує, тому що їхні країни також виділяють гроші. От вони від нас дізнавалися ці новини. Тобто тут у мене немає жодних сумнівів, що наші партнери набагато краще від нас, від мене, можуть проконтролювати, що у нас відбувається в збройному сегменті. Ось чому я навіть не хочу навіть цікавитись, що у нас там в поставках зброї. Умовно кажучи, ЦРУ, ну набагато і там чи МІ-5 набагато краще від мене розуміє, що там наші ділки там калапуцюють. От і тому контроль за ними там краще. А от в плані от цих закупівель, так тут же ж яка тонкість? Захід нам дає гроші виключно на цивільні потреби. Оті пенсії, які у нас зараз платяться, там зарплати бюджетникам, це західні гроші, даровані нам фактично. А гроші, які йдуть на Міністерство оборони, це наші гроші платників податків. Це те, що от ми тут заробили, поплатили там заводи, якісь там прибутки, з наших зарплат ці доходи. Ось це. Тому Захід фактично і не лізе в цю історію. Ну, бо то ж не його гроші, ну, ні де юре, ні де факто. Тому, ні, це наша абсолютно виключно внутрішня українська історія, і це наша домашня робота. Ну, як то, пацієнт має захотіти оздоровитись сам. Скільки б лікар йому не прописував пігулок ззовні, поки ти не почнеш правильно за рецептом пити ті пігулки, ти не виздоровієш. І тому, на жаль, нам потрібно все-таки ще б дуже багато зусиль, тому що я от прямо зараз я бачу і так і певним чином розчаровуюсь від того, що продовжується саботаж цього лікувального процесу. То не вдається в судовій реформі, то там якісь історії з правоохоронними органами, то там депутати якусь страшну річ на велику відбудову приймають, тобто готові вже зашивати нові туди корупційні схеми. Треба це змінювати, тому що от нас тоді чекає катастрофа, коли Захід, який виявився дуже розумним і побачив, що оця історія з яйцями, це історія не про корупцію, це історія про боротьбу з корупцією. Не дали розкрасти гроші, і ще й зробили висновки, і запобіжники почали розробляти. Саме після цієї статті Джо Байден і Олаф Шольц розблокували поставки танків. Ну, я це знаю, тому що там Джо Байден у своїй речі навіть подякував і журналістам-розслідувачам, і активістам, і Володимиру Зеленському за боротьбу з корупцією. Пане Юрію, тобто у нас всі працюють ефективно, тому що і Міністерство оборони доклалося, Резніков там постійно був на Рамштайнах, президент доклався, який їздить постійно і скрізь кричить і стукає кулаком, давайте танки, літаки, все ж зараз потрібно, міномети і боєприпаси, і розслідувачі доклалися. Можемо сказати, що всі докладаються, що структура спрацювала. А відверто, страшнувато було перед публікацією? Я більше всього боявся реакції людей, я більше всього боявся, що це переляк, який я сам собі носив. У нашій команді, яка займалася цією історією, я був один з, найбільш переляканий, який тормозив постійно. Це була моя ідея перед публікацією віддати цю інформацію без жодної публічності керівництву Офісу Президента. Ну, щоб там змогли, скажімо так, вчинити певні кроки. Так, ми зверталися в Міністерство оборони з запитом, щоб воно могло вийти з нами на комунікацію і теж вчинити певні кроки, не виводячи все це на пабліку. Так, я боявся, що це може для нас погано чимось закінчитись. Але коли я побачив вже в новинах, що Рамштайн танковий пройшов і він залишився фіаско для України, нам не дали танків в той день. Ну, гірше вже стати не може. Нам і так не дали зброї. Чого вже боятись? Тепер треба просто рятувати гроші від розкрадань. Там лишалось 10 днів до перших проплат по контракту. Ну, тому було прийнято рішення виходити в паблік. І, на моє щастя, там
Ну, точніше, до моєї радості, в той день я почав отримувати повідомлення від, в тому числі головне, навіть від солдатів, які воюють прямо там під Бахмутом, повністю з підтримкою на мою адресу. Тобто були якісь люди перелякані, і я розумію, там хтось переліку, може там щось. Але вже через кілька днів стало абсолютно зрозуміло, що все, хлопці, переляк відміняється, тому що коли ти показуєш світу боротьбу з корупцією, а не просто корупційну якусь історію. Світ це правильно розуміє. Світ відреагував правильно. Рішення по Абрамсам і Леопардам було прийнято якраз після того, як Джо Байден подякував за увагу до військових закупівель нам всім і подякував Зеленському за боротьбу з корупцією. Ну, тепер важливо, що довиконати свою домашню роботу, свій екзамен має здати НАБУ, воно має кваліфікувати дії і ролі всіх учасників цього процесу, ну там визначені законом терміни. Тут я не буду там когось бігти ганяти, нам своє робити, нам далі зменшувати ціни. А НАБУ вже має розставити крапки над «і» над роль кожного з учасників цих процесів. Це дуже важливо, щоб потім ну, коли наступного разу виникає така ситуація, соблазн буде у когось знову там стирити мільярди якісь по карманам, щоб він знав, що попередники погано скінчили. Якщо зараз відпустити якогось міністра, заступника міністра, там, чи чиновника з департаменту, чи якогось баригу, який малює ті ціни в контрактах, якщо його відпустити і дозволити жити по принципу «гріши, але плати», ну, каса там на виході з супермаркету, ну, всі ж будуть бачити, що можна вкрасти мільярд, половину мільярда відкатуєш на хабарі і з половиною мільярда тікаєш. Це не прямо, діло. Ви прямо схему зараз розклали. Слухайте, Печерський районний суд заарештував заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. Йдеться про те, що Шаповалову інкримінують укладання договорів про постачання продуктів для українських військовослужбовців за завищеними цінами, також за сприяння колишнього заступника міністра закупівлі бронежилетів, касок, одягу та інших необхідних предметів для ЗСУ низької якості. Та це те, що інкримінується. Ну ясно, що має бути суд. Вибачайте, знову зв'язок. Та скажіть, будь ласка, ось цей арешт заступника міністра Шаповалова. Це все ж таки по цій справі, а по справі закупівель харчів, чи це щось інше, чи це інша історія? Угу. Ви мене чуєте зараз? Ні, про причину знову з'явилось. Ні, на жаль, жодних даних про те, що Шаповалова підозрюють саме у харчових закупівлях, немає. Тобто, все, що було відомо, це про його причетність до корупційних оборудок по іншим товарам для Міністерства оборони. Тобто, поки що затриманих у цій справі ми з вами констатуємо, ще немає. Ну, є тільки один якийсь абсолютно мені незрозумілий там прес-реліз, вже не пам'ятаю, чи ДБР, чи СБУ, про затримання п'ятьох якихось підприємців, причетних до постачання харчів по завищеним цінам. Там ще наприкінці минулого року було відомо про невеличку справу ДБР по от щось по харчам для Міністерства оборони. Можливо, це в рамках її щось відбувалося, але просто, вибачайте, прикол в тому, що навіть незрозуміло когось, що затримали. Ну, тому поки що я... ну, маю таку інформацію, що от по оцім контрактам, по оцім поставкам картоплі по 22, от минулорічним, які вже проводились, тоді яйця були ще більш по притомній ціні, тоді картопля була у них хітом по закупівель. От по цим ще нічого фактично не відбулося. І тому я кажу, що НАБУ має пройти свій екзамен. Дякую. НАБУ, ну і всі ми теж маємо проходити свій екзамен. Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», з нами був на зв'язку. Дякую, пане Юрію. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.